Ось так виглядає один із дворів житлового кварталу в Красногорівці. Журналісти військового телебачення зняли наслідки обстрілів міста бойовиками. Перший снаряд пролетів десь без 5-3. Він пролетів над жилим сектором, просвистів. Я побачив тільки розрив возле, ну я на розстоянні метрів 300-400 бачив, як він упав, взорвався. Побачив тільки приход, пламя, дим. Потім підійшов, дивлюся, що... От упала. У результаті пошкоджень зазнали два житлові будинки. Із низки снарядів один розірвався просто на території школи, а саме на вуличному стадіоні. Розпочинаючи з 14:50 і до 15:30, окупанти випустили 5 снарядів реактивних систем залпового вогню «Град» по населеному пункту Красногорівка. 4 потрапили саме у місто і один неподалік. В адміністрації президента з питань АТО повідомили, жертв чи постраждалих, на щастя, цей потужний обстріл не спричинив. Маріупольський напрямок. Вперше в новому році бандформування застосували реактивну артилерію на цьому напрямку. Тричі бойовики вистрілили з переносних реактивних установок «Град-П», так званий «Партизан», під час чергового обстрілу наших позицій в районі Красногорівки. Саме на цій ділянці фронту Красногорівка-Мар'їнка вчора було найгарячіше. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.